За 5 років війни в Україні сформувалася нова категорія людей – учасники бойових дій. Вони ж учасники АТО або ветерани війни, та серед них і військовополонені. У Тернопільській облдержадміністрації ще раз нагадали про можливості, які надаються цим людям після повернення додому. Насамперед, право на лікування, реабілітацію та оздоровлення. 117 осіб, які брали участь у виконанні бойових завдань, змогли оздоровитись у санаторіях. Ми передбачили в обласному бюджеті додаткові кошти для учасників антитерористичної операції, а також військовополонених на лікувальне забезпечення. Тобто, якщо ви відчуваєте, що є потреба у вирішенні цього питання, щоб хлопці хочуть або потребують лікування, фактично повністю ми забезпечуємо це за рахунок обласного бюджету. За 2018 рік виділено 3 млн 284 400 000 гривень. І проліковано 1689 пацієнтів. Це за 2018 рік. Хочу зазначити, що зараз формуються кошти, які виділені зараз із обласного бюджету. З обласного бюджету виділено 700 тисяч, і за рахунок медичної субвенції 1 139 000. Ці кошти вони розподілені між лікувальними закладами. Про соціальне забезпечення, зокрема пільги на житлово-комунальні послуги, для учасників бойових дій також вели мову. По лінії соціального захисту забезпечується надання цим громадянам, забезпечується надання пільг на житлово-комунальні послуги у розмірі 75%, для інвалідів війни 100%, для членів сімей загиблих 50%. На отримання земельної ділянки для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва в області від учасників АТО вже отримали близько 11 тисяч заяв. 7 тисяч колишніх бійців земельні ділянки у власність отримали. Мають право учасники бойових дій і на першочергове забезпечення житлом. І на сьогоднішній день, за оперативною інформацією, на квартирному обліку перебуває в області понад 150 учасників АТО, найбільше це в Бережанах. 25 і в Тернополі 96. Ще за оперативною інформацією, тобто за вивченням ситуації і житлових умов на місцях, які було проведено силами районних державних адміністрацій, ще близько 300 сімей, як мінімум 300 сімей учасників АТО потребують покращення житлових умов, але поки що не перебувають на квартирному обліку.